Вітаю, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». В студії для вас працює Софія Абляєва. Так зване приєднання Криму до Росії порушує міжнародне право і є незаконним. Про це на допиті заявив член регіонального феодосійського меджлісу Сулейман Кадиров. В окупаційному суді він підтвердив свої слова про те, що Крим – це Україна. Так було, є і буде. Саме за цю фразу, поширену у березні 2016 року у соцмережі, окупанти звинуватили його у сепаратизмі і замаху на територіальну цілісність Росії. Суд щодо Кадирова почався у кінці 2016 року. Сьогодні мали заслухати експертів ФСБ. Під час допиту Сулейман Кадиров заявив, що не визнає своєї провини і вважає, що ця кримінальна справа – це реакція спецслужб на його громадянську позицію, правозахисну діяльність. На следующее заседание, которое у нас назначено на 28 число, мы уже перейдем к прениям, где мы уже окончательно подведем итоги того, что происходило в суде, и тех доказательств, которые были представлены. В прениях мы выступим, и Сулейман Ага выступит и с последним словом, и так далее, и уже будем, значит, ожидать приговора. Действительно, самое главное, то, что у нас, крымских татар, именно в беде все объединяются. Вот посмотрите, сколько идут политических процессов. Это объединяет в экстремизме, терроризме. Самое главное для человека, который защищает свои права, свою свободу, права, свободу своего народа, их моральная поддержка, это очень много значит. Поэтому огромная благодарность всем, кто сегодня пришел к нам на суд. У Сімферополі затримали українця, якого ФСБ підозрює у шпигунстві. Інформація про це з'явилася у російських ЗМІ. Відомо, що затриманого звуть Костянтин Давиденко. Йому 31 рік. Він брокер з приватного підприємства «Донецький східний брокерський торговий дім». Таку інформацію він вказав на особистій сторінці у соцмережі ВКонтакті. Зі сторінки чоловіка можна побачити, що це не перший його візит до окупованого Криму. За даними ФСБ, чоловік нібито збирав у Криму і передавав інформацію українським спецслужбам, зокрема про діяльність ФСБ та Росгвардії. В українських Міноборони, СБУ, МЗС та Держприкордонслужбі нашому телеканалу повідомили, що перевіряють цю інформацію. Нам отримана інформація, поки що не підтверджена, що в анексованому Криму співробітники ФСБ Росії нібито затримали громадянина України, який нібито збирав і передавав українським спецслужбам інформацію. А поки що ця інформація не є підтверджена, ми зі свого боку, як зовнішньополітичне відомство, перевіряємо цю інформацію разом з іншими компетентними органами України. Ми цю інформацію, я маю на увазі в контексті повноважень, тобто чи дана особа перетинала лінію адмінмежу до окупованого півострова, перевіряємо, а в будь-якому випадку ми зараз не можемо розголошувати її результати. Тим часом у Криму з наближенням президентських виборів Росії лякають кримчан терористичними загрозами. Терористи нібито мають намір зірвати вибори. Про це заявив окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов. Через нібито терористичні загрози окупанти вирішили посилити охорону не лише на виборчих дільницях, але й на території всього Криму і навіть на адмінмежі з материковою Україною. Мовляв, саме звідти приїдуть терористи. Лідера руху нових сил Міхеїла Саакашвілі затримали силовики. Це сталося в одному зі столичних ресторанів. Очевидці повідомляють, що його затримували люди в масках з написами «Державна прикордонна служба». Також відомо, що Саакашвілі посадили в мікроавтобус білого кольору і кудись повезли. За даними соратників лідера руху нових сил, Саакашвілі везуть в аеропорт Бориспіль і можуть депортувати у Польщу. Предположительное было решение у нас. У нас сейчас группы рассредоточились, часть людей поехала блокировать Жуляны, часть людей приехала сюда, в Борисполь. По всей вероятности, в Борисполе Михаила нет. Либо это военные аэропорты, либо это Жуляны, либо, как уже имел место, маршрут машиной до Одессы, там корабль морем. Я слышала, мы это так не оставим просто.
ЗМІ повідомляють, що Саакашвілі затримали за запитом Державної міграційної служби. Торік у липні президент Петро Порошенко позбавив його громадянства України. 5 лютого Київський апеляційний адміністративний суд визнав законною відмову Державної міграційної служби надати Саакашвілі статус біженця. Зміни до Конституції, знищення окупантами Ханського палацу та тиск на корінний народ півострова. Це головні теми, які обговорювали під час 11-го засідання виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар у Києві. Докладніше розкаже наша Ельвіна Сейдбулаєва. Це 11-те засідання виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар. Для участі в ньому приїхали учасники з Америки, Литви, Туреччини та окупованого Криму. На порядку денному низка нагальних питань. Одне з пріоритетних – зміни до Конституції, частини 10 щодо статусу Криму. Члени виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар певні, що затверджений статус кримсько-татарської автономії Криму стане не лише відновленням справедливості, але й відповідатиме міжнародному праву у частині права корінних народів, а також стане одним з ефективних механізмів повернення Криму під державний суверенітет України. Наше завдання – наблизити наш народ до своєї мети. Хоча нині Крим знаходиться у руках росіян, але ми повинні прагнути до створення державності кримських татар на своїй землі. Нині над проєктом змін до Конституції кипить робота. Та по її завершенню організації кримсько-татарської діаспори проведуть консультації з українськими діаспорами в різних країнах світу і звертатимуться до президента, парламенту та Конституційної комісії щодо необхідності внести зміни до основного закону України відносно Автономної Республіки Крим у найкоротші терміни. Після того, як ми отримаємо 226 голосів у Верховній Раді, проект змін до Конституції буде направлено до Конституційного суду. А вже після цього документ потрапить назад до Верховної Ради. І для того, аби його ухвалили, потрібно буде 300 голосів. Але це надзвичайно важко. Руйнування культурної та історичної спадщини кримсько-татарського народу – ще одне питання, яке обговорювали на засіданні. Про критичну ситуацію довкола Ханського палацу доповідала колишній директор Національного історико-культурного парку Бахчисарая Ельміра Аблялімова. Під виглядом так званої реконструкції окупанти просто нищать автентичність унікальної історичної споруди. Заливается бетон, применяются современные материалы, применяется армирование, аутентичная, подлинная черепица, балки уничтожены, вывезены и не используются для дальнейшей реставрации. Поэтому то, что там происходит, это не реставрация, это ремонтные работы. Попри міжнародний розголос, зупинити знищення Ханського палацу не вдається. Окупанти ні на що не звертають уваги, і така ситуація викликає крайнє занепокоєння. Керівник Стамбульського Дернеку Джелял Ічтен запропонував відправити до Криму групу експертів, щоб та зробила свій фаховий висновок, до якого дослухався б увесь світ. Потрібно відправити до Криму групу експертів, аби ці фахівці, художники і архітектори підготували доповідь про ситуацію на місці. Ті матеріали, що є в Фейсбуці чи Твіттері, багато користі не принесуть. А от якщо буде підготовлена експертна доповідь, ми зможемо заявити на весь світ про цю проблему і, можливо, врятувати й інші пам'ятки Криму. Кримсько-татарська діаспора Туреччини відправила звернення з проханням врятувати Ханський палац до президента країни Реджеп Таїпа Ердогана та міжнародних організацій. Якщо найближчим часом не завадити ситуації, перлину кримсько-татарської історії буде втрачено. У Ханському палаці начебто триває реставрація, але ці реставратори просто нищать усе. Їхнє завдання – це викорінити кримсько-татарську культуру, аби вона навіть не згадувалася у світі. Ситуація на півострові та пропаганда окупантів на підтримку Путіна. Ще одні теми, які обговорювали під час засідання виконкому Конгресу. Делегати, що прибули з окупованого півострова, розповіли, як місцева влада активно агітує за Путіна, закликає йти на вибори та брати участь у роботі виборчих дільниць. Когось заманюють подарунками, когось погрозами. Владимир Владимирович Путин, большое ему спасибо, дай Бог ему здоров'я. Члени виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар в черговий раз закликали кримців не ходити на вибори та не вірити кремлівській пропаганді, що лунає звідусіль. Адже вже 4 роки окупаційний режим Криму чинить тиск на кримських татар. Обшуки, арешти, викрадення, вбивства. Ось методи окупаційної влади. Та кримсько-татарський народ не злякати і не покорити. Ельвіна Сейдбулаєва, Омер Баш, Асан Емінов, Заман, АТР.
Родичі політв'язнів Кремля підготували колективні листи до Євросоюзу, НАТО та Великої Сімки. Закликають підтримати кримських бранців та посилити тиск на Росію через порушення прав людини в окупованому Криму. Про таку ініціативу сьогодні повідомили правозахисники. Крім того, вкотре закликали українську владу ухвалити закон для фінансової підтримки родин політв'язнів, бо нині гроші у бюджеті 96,5 мільйонів гривень передбачили, але через відсутність закону, що регулював би процедуру розподілу цих коштів, реальний механізм допомоги не діє. Цей законопроект і досі взагалі не рухається нікуди. Він залишається зараз за комітетом з питань з прав людини, то пройшло вже більше ніж півроку, але і досі цей законопроект не те, щоб не прийнятий. Він навіть не дійшов до того, щоб його включили в порядок денний. Але навіть зараз, отримавши ці кошти в бюджети, родичі не можуть скористатися цією допомогою. Це все, що ми встигаємо вам розказати. Не пропустіть наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Залишайтеся з нами.